Рівне повертає пам'ять про визначних для міста діячів, які переслідувалися радянською владою. Один із таких – отець Серафим Кашуба, настоятель костелу, де нині розташовується зал камерної та органної музики. Священник Серафим Кашуба був останнім настоятелем храму. І символічно у День пам'яті святого Антонія громада вшанувала знакову для краю особистість. Для рівнян, особливо старшого віку, які ще, може, пам'ятають його при житті, це був дійсно слуга Божий, який все своє життя віддавав служінню. І саме в цьому храмі він навіть і проживав, і відправляв службу до того, як цей храм закрили в 58-му році. Перед тим, як відкрити та освятити меморіальну дошку, у залі камерної та органної музики відслужили святкову літургію. Вперше за понад півстоліття, відколи тут проводив службу отець Серафим Кашуба. Дійство відвідали чимало людей. Були гості з Польщі та генеральний консул сусідньої країни в Луцьку Славомір Місяк. Україна шукає свою історію. Україна, так назвати, це малої родини, можна сказати. Тут колись також жили люди. Це були люди знакові, як отець Северин, як ми повертаємо пам'ять про ті часи. А вже незабаром відкрили і саму меморіальну табличку. Ініціаторами її встановлення були отець Владислав Чайка, директорка Рівненської обласної філармонії Елеонора Стеценко, а також керівники міста та області. Після Другої світової війни отець Серафим Кашуба – це католицький священник, який був переслідувальний в радянський час, і він зберігав тут віру, зберігав вірян, надихав їх на те, щоб вони трималися разом і передавали свою віру. Ініціатори вшанування Серафима Кашуби переконані, що відкриття меморіальної дошки – це знак поваги до людини, яка творила історію нашого краю і внесок у майбутню перемогу над ворогом, якому упродовж століть протистоїть Україна. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.